Політична сила «Європейська партія України» представила свого кандидата на вибори по 197-му виборчому округу. Ним став молодий черкаський економіст Андрій Лобунець. Головний меседж його передвиборчої кампанії – держава повинна обслуговувати людей, а не навпаки. Основне, як кандидат по 197-му округу Верховної Ради України, хочу сказати, що ми будемо добиватися, я та команда Європейської партії України, щоб Україна була для простого громадянина, а не для олігархів. Держава повинна бути механізмом, який обслуговує громадянина, а не громадяни обслуговують державу. Лідер Європейської партії України особисто представив кандидата на прес-конференції. Микола Катеринчук впевнений, Андрій Лобунець – ідеальний кандидат на роль народного депутата. Його освіта та економічний досвід дозволять вирішити головні фінансові питання, які так турбують громадян. Головним завданням Андрій Лобунець називає будівництво та ремонт дорожньої інфраструктури, розвиток малого і середнього бізнесу та встановлення прозорих та чесних тарифів на житлово-комунальні послуги. Ці вибори – це можливість змінити своє життя на краще. Підтримуючи Андрія Лобунця, ви закладаєте можливість змін економічного стану своїх сімей. Бо це єдиний кандидат, який йде з економічною програмою Черкащини і кожної черкаської сім'ї. Тому я впевнений, що голос, який буде відданий за Андрія Лобунця, це буде голос майбутнього і голос перемоги кожної української сім'ї. У політичній партії вважають, що у Черкащини є все для того, аби здійснити економічне диво і, як наслідок, вивести на новий рівень економіку всієї України. Лобунець – економіст і молодець. Сподіваємося, що економічне диво Черкащини потягне за собою всю економіку України. Дякую. Бо тут є все сьогодні.